Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Хмельниччині Сергій Панчук інспектував пасажирський транспорт. Зараз ви бачите перевірку автобуса міжрайонного сполучення Волочиськ-Хмельницький. Посвідчення, будь ласка, вашого водія. Сергій Панчук склав акт порушення. В даному випадку виявлено порушення схеми маршруту та розкладу руху, а саме зупинка в місці, яке не зазначено в схемі маршруту та розкладі руху. Про що складається відповідний акт, вже відповідно керівництвом управління буде приймати рішення стосовно застосування адміністративно-господарського штрафу або винесення перед. Андрій Нікулішин працює водієм пасажирського автобуса 11 років. Сьогодні перевіряли транспорт, яким він їздить. Необхідні документи є, аптечка укомплектована, сказав Сергій Панчук. Аптечка для людей має бути, для всіх. Документація в порядку, все, довго не тримають на дорозі. Перевірили документи, відпустили і поїхали далі. На Андрія Нікулішина працівники Укртрансбезпеки склали акт порушення законодавства про автомобільний транспорт. Водій з'їхав з маршруту. Перевірили сьогодні і маршрутне таксі номер 18. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тимчасові дали. Основний так паспорт, я бачу, є. Свідоцтво про реєстрацію, тимчасовий реєстраційний талон на перевізника. Квитково-касовий лист, прошу ще. Можна ваші квиточки для контролю, будь ласка. Дайте квитково-касовий лист, будь ласка. Ми тільки що перевіряли, жоден з пасажирів не передівав квитково. Пройдіть, будь ласка, зі мною, візьміть посвідчення водія, пройдіть. Ну, якщо ви квитково-касовий лист заповнили кількість квитків, то у вас вони сходяться з квитково-касовим листом, тобто ви записуєте одні квитки, а по факту ви їх мали видати людям, а вони у вас в наявності, значить люди їх не взяли. Що ви маєте пасажиру надати квиток, так? Ви це знаєте? Знаю, якщо він відказується. Пасажир не може відмовлятися. Всі не беруть просто квитків. Ми ж кажемо, беріть квитки, бо буває, даєш їм квитки, вони відказуються, не беруть. Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Сергій Панчук розповідає, такі перевірки відбуваються на території Хмельницької області. Під час рейдової перевірки перевіряється наявність документації на перевезення обов'язкової, перевіряється технічний стан, санітарний стан транспортного засобу, а також додержання інших вимог законодавства, в тому числі і видача квитків. Як показала нам сьогодні практика стосовно перевірки міського маршруту, дуже часто пасажири самі відмовляються від отримання квитка на проїзд. Адвокат Олег Савінський каже, квиток – це документ, який підтверджує факт укладення договору перевезення пасажира і його страхування. У разі настання дорожньо-транспортної пригоди він має право на страхове відшкодування. Відповідно, таке відшкодування відбувається за рахунок страхової. Те, що не покривається страховими виплатами, відшкодовує перевізник. Тут у нас є дві фактично особи, до яких слід звертатися. Це страхова компанія, де застрахований пасажир і перевізником пасажир, і сам перевізник. Олег Савінський додає, якщо автобус зупиняється у тих місцях, де не передбачені касові апарати, тоді придбати квиток потрібно у водія. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.